8:30 на годиннику. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Бахор. На вулиці Замарстинівській розпочали класти бруківку. Відповідні фото опублікували на фейсбук-сторінці спільноти «Транспорт та інфраструктура Львова». Трамвайні колії почали прокладати зі сторони вулиці Липинського у напрямку центру. Плиткою також замостили частину хідників. До 1 липня планують відкрити першу частину вулиці від Липинського до Циганівки. Додам, що днями на реконструкцію закрили ділянку від вулиці Липинського до Заводської. А з понеділка 20 травня закриють останню ділянку вулиці Замарстинівської від Липинського до Торф'яної. Повністю відкрити вулицю та відновити трамвайний рух планують на початку грудня. На Львівщині зовнішні незалежні оцінювання складатимуть 25,5 тисяч абітурієнтів. Із них половина – випускники шкіл, інші – це учні коледжів, закладів, профосвіти та випускники минулих років. Про це повідомила директорка Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти Лариса Середяк. Перше тестування ЗНО у цьому році відбудеться 21 травня. На Львівщині серед зареєстрованих абітурієнтів найбільше тестування складатимуть з української мови, історії України та математики. У Львівському палаці мистецтв стартує дитячий форум «Фестиваль дитячого читання «Книгоманія». Як повідомляють організатори, у програмі фестивалю заплановано конкурси, квести, проведення майстер-класів, наукових досвідів, спортивних розваг, а також презентація книжкових новинок для дітей від українських видавців. Цього року дитячий форум відбудеться у форматі великої гри під назвою «Супергерої рятують планету». Триватиме форум 3 дні до 19 травня. І у Львові стартує 8-ма майстерня міста. Це урбаністично-культурний проект, спрямований на співпрацю влади міста та мешканців для створення спільного простору. Цього року майстерня відбуватиметься по районах Львова, на Левандівці, Сихові, Підзамче, Рясне і районі вулиці Панча. Під час майстерні організатори проводитимуть майстер-класи, воркшопи та кінопокази. За словами співорганізаторки майстерні міста Ірини Гошук, проект передбачає не лише спілкування, але й дає можливість отримати гроші на реалізацію ідей. Докладніше про перший день майстерні міста Катерина Садловська розповість у наступних випусках новин. І сьогодні о 19-й годині у палаці імені Гната Хоткевича відбудеться прем'єра казки від театру «Домус». За словами режисерки Наталії Меншикової, сюжет казки розповідає про героїв, які створили майстерню, щоб врятувати місто, у якому вони живуть, від негативних законів. Давно ми тут не були. Звичайний фунтюк. Все. Чудовисько в місті! Оголошую, стану блогер. Я одружуюсь. Ні, нічого не буде, я не маю бажання. Ви знову підслуховували! Фу, принцесо! Моя роль опікунки, я думаю, що вона дуже актуальна на даний час, тому що вже в тому слові «опіка» і в такому негативному плані. Тобто доросла людина, яка бавиться в такі небезпечні ігри, бо хоче неправдами, негарним чином забезпечити своєму синові, в даному випадку, ну, актор, таке дуже хороше життя, безбідне життя. Суть, за великим рахунком, в тому, що неважливо, скільки тобі років, якщо в тебе забрали дитинство, якою би дорослою ти людиною не була, як ти можеш в будь-який момент стати дитиною. Репетицію вистави бачила наша Іванка Дусько. Більше про це дивіться вже у наступних випусках новин. І це всі новини на цю мить. Важливу для вас інформацію ви можете повідомляти нам за номером нашої гарячої лінії. Більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Наступний випуск новин дивіться вже о 13:30. Дякую, що з нами, та гарного вам дня!